Напад на нардепів у центрі Києва близько опівночі невідомий жбурнув гранату у парламентарів, коли ті виходили з готелю «Київ». Ніхто не постраждав. Наздогнати зловмисника намагалися правоохоронці, але той втік. Одного міліціонера поранено, втікач кинув гранату в переслідувачів. Пошуки нападника зараз тривають. Повз готелю біля них пройшов молодий чоловік, який під ноги їм кинув гранату. Зараз перевіряють експерти, чи це граната РГД-5, чи це світошумова граната. В подальшому останній побіг в сторону Крепостного переулку. Працівники міліції переслідували його. І вже догнавши на Крепостному переулку, він кинув також в ноги працівникам міліції гранату, від чого постраждав один із працівників міліції.